Вітання, дорогі учасники та учасниці онлайнової конференції «Громадянська освіта в Україні. Виклики, що постають після повномасштабного вторгнення Росії та відповідь на них». Мене звуть Назарій Боярський, я представляю громадську організацію «Інкубатор демократичних ініціатив», і сьогодні я буду також модерувати дану конференцію. Я дуже дякую усім, хто зміг приєднатися, не дивлячись на складні обставини і умови, в яких ми зараз знаходимося, і дякую, що найближчих 3 години ви вирішили присвятити власним міркуванням про громадянську освіту в Україні і ті виклики, які перед нею стоять, з іншого боку, як громадянська освіта може пом'якшити наслідки війни. Я буду дуже радий, якщо ви зможете зараз до чату написати, хто ви, звідки ви та чим займаєтесь, якщо вам дозволяють вказувати цю інформацію міркування безпеки. Будь ласка, завжди дуже приємно знати, хто бере участь з нами тут на платформі Zoom. Також ми здійснюємо пряму трансляцію до Фейсбуку. Якщо ви дивитесь її зараз там, то ви також можете ставити свої запитання, писати коментарі. Я паралельно відслідковую їх на нашій соціальній сторінці і буду радий зачитати тут для наших учасників та учасниць. Власне, конференція «Громадянська освіта в Україні. Виклики, що постають після повномасштабного вторгнення Росії та відповідь на них», організовується громадською організацією «Інкубатор демократичних ініціатив» у партнерстві з Освітнім домом прав людини в Чернігові за підтримки Федерального агентства з громадянської освіти за рахунок коштів Федерального міністерства закордонних справ Німеччини. І, власне, для того, щоб задати таку певну рамку і пояснити, про що ми сьогодні будемо говорити, хотів нагадати, що Україна якраз одна з тих країн, де поняття громадянської освіти є зафіксованим в нормативних актах. Так, у нас є концепція розвитку громадянської освіти в Україні, яка є діючою наразі, в якій зазначається, що громадянська освіта розуміється як навчання та громадянське виховання на основі національних та загальнолюдських цінностей. В цьому документі також передбачена мета, завдання, де здійснюється громадянська освіта. І якщо подивитися зараз на мету громадянської освіти, то ми можемо побачити, що, звичайно, виклики, які постають під час війни, під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України, вони дуже кореспондуються з тим, на що спрямована, власне, громадянська освіта, да? Тому що спрямована на утвердження і захист державності, те, що здійснюється наразі, та демократії. І, власне, ми часто чуємо про те, що українці захищають, власне, демократію в Україні від посягань авторитарної сусідньої держави. Тому ми можемо сьогодні перевіряти ці цінності, на які розвивала громадянська освіта, побачити, як це працює, і з іншого боку, зрозуміти, які в нас стоять нові виклики для того, щоб розвивати громадянську освіту вже в умовах повномасштабного вторгнення Росії. Ну і змістовні напрямки громадянської освіти також визначаються, власне, цим же документом, і можете побачити, що це і права людини, це і розвиток громадянських інститутів, медіаосвіта, критичне мислення, національно-патріотичне виховання, волонтерська діяльність та ряд інших речей. Власне, відповідно до цієї концепції, громадянська освіта здійснюється також на різних рівнях і охоплює собою як заклади формальної освіти, так і неформальної освіти. І, звичайно, що ми хотіли би розпочати нашу сьогоднішню конференцію, власне, з того, щоб надати слово представнику Міністерства освіти і науки України. До нас сьогодні зміг приєднатися Олександр Пижов. Він є генеральним директором європейської інтеграції, бюджетування та узгодження політик Міністерства освіти і науки України. Дякуємо, пане Олександре, що змогли знайти в сьогоднішніх умовах час на це. І вам слово. Доброго дня, шановні колеги, шановні учасники та учасниці цього заходу. Пане Назарі, дякую за запрошення взяти участь у цьому заході. Дійсно, графік дуже насичений. У мене паралельно зараз телефон йде місці Світового банку в Україні, які фінансують проєкт удосконалення вищої освіти в Україні заради результатів. Тому я тут трошки буду розриватися, і тому думаю, що сьогодні вкладусь в регламент відведених мені 10 хвилин. Дійсно,
Громадянська освіта, сьогодні ми маємо переоцінити важливість цього явища і цього спектру освіти і змісту цієї освіти. Ми сьогодні розуміємо, що мені важко назвати тих людей, людьми, які прийшли на нашу землю вбивати, знищити нашу державу, наших людей, нашу цивільну інфраструктуру, знищувати майбутнє сьогодення наших дітей, взагалі назвати їх людьми, але я впевнений, що мотивація їх йти сюди напряму залежала від відсутності громадянської освіти в їхній державі, в їхньому вихованні, в їхніх цінностях. Тому після нашої перемоги я впевнений, що вона буде незабаром, дуже скоро, коли буде змінена влада в тій державі, яка чинить військову агресію проти нашої батьківщини. Я думаю, що світові демократичні інституції мають взяти на себе високу відповідальність за перевиховання того населення, яке мешкає на тій території. І я думаю, що одне із чільних місць в цьому процесі мають також наші організації, наші заклади освіти, в тому числі позашкільної освіти, організації громадянського суспільства, брати участь в поверненні на цивілізаційну сторінку тих людей, які сьогодні залишилися в середньовіччі. Тема мого виступу сьогодні – це пошкоджена інфраструктура російським агресором. І хочу зазначити про те, що освіта і наука України продовжує тримати нищівний удар терористичної Росії. І станом на понеділок, на 10 жовтня 2022 року, 2295 закладів освіти є пошкодженими і 313 є повністю зруйнованими. Тобто ми можемо говорити про цифру у 2608 закладів освіти, які зазнали руйнувань в тій чи іншій мірі, і в тій чи іншій мірі або вже відновлюються, або будуть перебудовуватися повністю з нуля. Також хочу зазначити про те, що 10 жовтня цього року, в понеділок, ворог цинічно та масштабно завдав низку ракетних ударів по об'єктах цивільної інфраструктури України. Зокрема, постраждав центр столиці, місто Київ. Вибух на перетині вулиць Володимирської та бульвару Шевченка пролунав приблизно о 8 годині 10 хвилин, в час, коли люди мирно їхали на роботу та навчання, і внаслідок цього удару суттєві ушкодження отримали будівлі Міністерства освіти і науки України, Київського національного університету імені Тараса Шевченка, Національної академії наук України та будинку учителя. За попередньою інформацією, загинуло 5 людей, ще 12 людей поранено. Серед поранених 2 співробітників Міністерства освіти і науки України, яким надана своєчасна медична допомога. Цей факт вкотре став свідченням цілеспрямованого знищення Росією сьогодення та майбутнього української освіти та науки. Не можна вже говорити про те, що ці люди стріляють по енергетиці, як вони говорять, чи по військовим формуванням. Ці люди стріляють в серце освіти, в Національну академію наук, в серце науки, в Київський національний університет імені Тараса Шевченка, провідний заклад вищої освіти України, в будинок вчителя, який має історичну цінність як пам'ятка архітектури України, вибиті всі вікна, понищені всі стелі в будівлі Міністерства освіти і науки, в якій працювали директорати науки, директорат професійної освіти, директорат цифрової трансформації, департамент атестації кадрів вищої кваліфікації. Сьогодні, що дуже цікаво, хочеться зазначити про те, що в пошкодженні будівлі міністерства, як я вже сказав, вибиті усі вікна, обвалені стеля, частина стіл, але в залі засідань державний прапор України, символ української незламності, залишився абсолютно неушкодженим. Абсолютно неушкодженим. Це, я впевнений, що це є той знак Всевишнього про те, що, не дивлячись ні на що, Україна буде цілою і неушкодженою. Україна вистоїть і Україна переможе в цій тотальній і звірячій війні.
Керівництво Міністерства освіти і науки робить все можливе для збереження життя та здоров'я як працівників міністерства, так і всіх освітян. Працівники будівлі, яка пошкоджена, їх перемістили на інші робочі місця і створили умови для ефективної роботи, в тому числі організували роботу дистанційно, і працівники апарату Міністерства освіти і науки продовжують невпинно працювати для того, щоб система освіти залишалася дієздатною, здобувачі могли отримати максимально якісні освітні послуги, а викладачі могли максимально ефективно викладати у максимально безпечних умовах. Враховуючи підвищену активність Росії щодо ракетних обстрілів цивільної інфраструктури України на цьому тижні, до кінця поточного тижня по всій країні оголошений дистанційний формат організації освітнього процесу на всіх рівнях. День у день Росія жорстоко порушує положення Декларації про безпеку шкіл, інших міжнародних документів та домовленостей, створюючи загрози для цілого покоління українських дітей втратити доступ до навчання. Ми неодноразово звертаємось до міжнародних партнерів та до всіх друзів України з проханням докласти усіх можливих і неможливих зусиль, аби припинити ці злочинні напади на освіту і науку і вжити заходів щодо справедливого покарання держави-терористів. Освіта і наука її залишаються найпотужнішою зброєю у світі. Окрім того, враховуючи цивілізаційні злочини Росії та її представників, ми закликаємо весь світ припинити співпрацю з країною-терористом та її суб'єктами, ізолювати їх. Ми просимо росіян, які спонукають своє керівництво знищувати Україну, та які у рівній мірі винні у злочинах, які чинить їх керівництво, ізолювати від усіх перспективних країн, які поважають гуманізм, права людини, верховенство права та демократію. Для цих людей мають бути закриті всі можливості таких країн. Вони підтримують знищення української держави, українських дітей та цивільних осіб, цивільної інфраструктури та енергетичної безпеки. Терористам не місце за однією партою з цивілізованим світом. Це дуже важливо доносити на усіх рівнях комунікацій. В тому числі я прошу вас, коли ви маєте міжнародні контакти, говорити про це з нашими колегами. Попри війну, для нас дуже важливо створювати нові можливості для освітян і дослідників з України. Ми прагнемо інформувати європейську та світову спільноти про актуальний порядок денний нашої системи освіти та науки. Ми запрошуємо партнерів та друзів України до співпраці і реалізації нових проєктів, які стануть фундаментом нового європейського та світового порядку безпеки, освіти та науки. Україна та українська система освіти дійсно потребують світової підтримки. Сьогодні наша держава стикається з такими викликами, яких ми і наша система освіти і науки ніколи не бачили. Тільки ми почали виходити з кризи, яку спричинила світова пандемія ковід, ми зіштовхнулися з безпрецедентними випадками агресії та знищення нашої інфраструктури, знищення наших людей та намаганнями знищення нашої держави. Для найякіснішої комунікації ми навіть створили відповідний сайт. Пане Назаре, я прошу вас продемонструвати сайт, який створила команда Міністерства освіти і науки для доведення актуальної інформації про пошкодження освітньої інфраструктури світовій спільноті. Цей сайт є двомовний, і англійською, і українською мовою, і ми бачимо, що 7 мільйонів дітей в Україні є дітями війни. Коротка інформація про заклади, які постраждали від руйнувань. А далі ми можемо побачити карту України з відповідною детальнішою інформацією про те, в якій області, в якій місцевості, які заклади освіти пошкоджено або які зруйновані. Я би пропонував подивитися місто Харків, Харківську область, точніше, і тут дуже чітко видно, що страждають абсолютно всі заклади всіх рівнів освіти. Нижче на цьому сайті видно фотографію економічного факультету Каразінського університету, на фоні якого виступав президент перед Конгресом Сполучених Штатів України, який був знищений в один із перших днів російського вторгнення на нашу державу. Сьогодні наша інфраструктура страждає дуже сильно. Був період, коли ми отримували в статистичній інформації
знищення одного закладу освіти протягом однієї доби. На позаминулому тижні цей показник трошки знизився, але цей тиждень відновив цю жахливу статистику, тому ці виклики ми маємо нести разом, ми маємо перелаштовувати та перелокалізовувати здобувачів освіти, викладачів для того, щоб в тих місцевостях, де можливо організувати освітній процес у очній формі, це було можливо зробити в безпечних умовах. Окрім того, зазначу, що станом на сьогодні в проєкті Державного бюджету України, який ухвалений в першому читанні Верховної Ради України, передбачена державна субвенція на облаштування безпечних умов навчання, укриттів та інших заходів безпеки в закладів загальної і середньої освіти. Ви бачите зараз на слайді економічний факультет Харківського національного університету імені Каразіна, про який я говорив. Тому держава робить це можливе для того, щоб убезпечити здобувачів освіти від тих викликів, які в безпечному форматі, в форматі забезпечення якості освіти стоїть перед нашою державою, перед нашою системою освіти і перед нашими освітянами. Дякую, мої 10 хвилин завершуються. Я готовий відповісти на питання, потім буду змушений повернутися до Світового банку на місію. Дякуємо, пане Олександре, за вашу розповідь і за те, що знайшли час. Ми зараз знімаємо декілька хвилин для бажаючих, хто хотів би поставити запитання пану Олександру. І далі ми будемо вже переходити до наступних спікерів та спікерок, але пана Олександра нас вимушений покинути, тому що вважаєте, то зараз ви можете написати в чат ваше запитання, я його тоді озвучу, це буде насправді оперативніше, або пан Микола піднімайте руку. Да, зараз не вимкнути мікрофон. Мікрофон вімкніть, пане Миколо, мікрофон. Я вибачаюсь. Дякую за увагу і підказку. Як представнику міністерства, пане Олександре, хочу задати запитання. Це неформальна чи формальна освіта громадянська більше? Як ви вважаєте? Це поєднання. Громадянська освіта має займати чільне місце і в формальній освіті, і це відображено і в стандартах загальної середньої освіти, в стандартах вищої освіти передбачені відповідні компетентності щодо виконання тих обов'язкових компонентів освітньої програми, які забезпечують здобуття компетентності в сфері громадянської освіти. Окрім того, широкий спектр неформальної освіти також має відігравати дуже активну позицію в формуванні тих компетентностей в сфері громадянської освіти серед наших учасників освітнього процесу. Дякуємо за запитання та відповідь вам, пане Олександре. Я зараз також до чату надішлю посилання на, власне, концепцію розвитку громадянської освіти в Україні, і там також деталізовано, де вона відбувається, рівні, можна детальніше почитати, як це щонайменше визначає законодавство. Ще, можливо, є запитання до пана Олександра. Давайте будемо пробувати обмежитись одним запитанням, можливо, від людини, тому що у нас не дуже багато часу. Можливо, представниці закладів освіти хотіли би запитати, маєте зараз таку можливість? Будь ласка. До мене питань немає. Якщо будуть питання по ходу, пане Назарі, ви тоді їх сформуйте, ми на них відповімо в робочому порядку, і ви тоді всім зареєстрованим розійшлете, якщо і вам такий формат подобається. Так, звичайно. Я просто хотів дослівно зачитати. Ось, власне, знайшов це запитання, яке надійшло до нас від людини, яка реєструвалася на захід, то вона запитувала, власне, про це у нас Олег запитував про те, які зараз можуть бути альтернативи дистанційній освіті в сучасних умовах, особливо він запитує про Харківську область. Тобто, які, можливо, зараз рекомендації є щодо дистанційної і, можливо, не дистанційної? Зараз рекомендації по всій державі дистанційної освіти до кінця тижня, враховуючи те, що вчора і позавчора агресор нічим не розстрілював нашу цивільну інфраструктуру. Дивіться, остаточне рішення щодо ухвалення рішення про запровадження того чи іншого формату організації освітніх
послуг, організація освітнього процесу ухвалює для закладів загальної середньої освіти територіальна громада, відділ освіти і науки, або можливі прийняття рішень на рівні області. Для закладів вищої освіти рішення ухвалюють безпосередньо керівники закладів вищої освіти, їхні ректори. Сьогодні ми не маємо права обмежуватися виключно дистанційною освітою, бо від цього страждають наші діти, від цього страждають здобувачі освіти, і ми втрачаємо важливий елемент соціалізації наших дітей, спілкування з однолітками, один з одним, і формування цих м'яких навичок комунікації, спілкування, які відбуваються в школі, не обов'язково на уроках. Водночас безпека наших дітей є найважливішим пріоритетом, найбільшим і найголовнішим питанням порядку денного як діяльності безпосередньо в закладах вищої освіти, так і Міністерства освіти і науки, і всіх департаментів і управлінців в сфері освіти, які відповідають за організацію освітнього процесу в тій чи іншій мірі. Ми маємо розуміти, що якщо заклад загальної середньої освіти не має укриття станом на сьогодні, звичайно, ми разом з місцевою владою працюємо над тим, щоб укриття там з'явилося, воно було таким, яким має бути відповідно до тих технологічних вимог, для того, щоб діти були в безпеці в такому закладі освіти. Але якщо немає там такого укриття, заклад освіти має організовувати здобуття освіти в дистанційному режимі до того моменту, коли таке укриття буде забезпечено. Зрозуміло, що це важко, це складно, всі вже втомилися від веб-камер, від уроків по Zoom. Ми бачимо там в різних соціальних мережах, там, як старшокласники зривають уроки в Zoom. Це також питання громадянської освіти. Тому тут питання саме індивідуальне в кожному випадку. Тому тут важливо розуміти те, що питання безпеки – пріоритет номер 1. Але питання здобуття якісних освітніх послуг має такий самий пріоритет, як питання безпеки. Тому ми маємо тут знаходити індивідуальні рішення для кожного питання в контексті забезпечення конкретної безпеки і якісних освітніх послуг. Дякую, пане Олександре, за відповідь. Власне, ми тоді хотіли би подякувати вам за те, що змогли приєднатися до нашої конференції. Якщо будуть запитання, ми обов'язково вам передамо, як ви просили їх. Я нагадаю нашим учасникам і учасницям, що з нами був пан Олександр Пежов, генеральний директор європейської інтеграції, бюджетування та узгодження політик Міністерства освіти і науки України. Дякуємо, пане Олександре. Ну і, власне, пан Олександр нам розповів, і ми змогли переглянути цей чудовий ресурс, який створило Міністерство освіти і науки України для привернення уваги щодо пошкоджених та зруйнованих освітніх закладів в Україні. Я надіслав до чату на нього також посилання. Тих, хто нас дивиться, то, власне, ресурс називається Safe Schools in UA. Можете переглянути і використовувати для адвокації інтересів України за кордоном, оскільки там є англійська мова, ну і для привернення уваги до цієї проблеми в Україні. Ну, а зараз я, власне, хотів би запросити до слова нашу наступну спікерку. Це пані Лариса Коломієць, яка є, власне, сама учителькою історії та громадянської освіти. І я переконаний, що пізніше вона зможе нас також, коли ми перейдемо, власне, до обговорення питань викладання, розповісти про своє бачення цієї ситуації. Но зараз я, пані Ларисо, хотів би вас попросити поділитися, власне, такими свідченнями очевидиці, мабуть, сказати так, про наслідки повномасштабного вторгнення Росії на територію України. В межах, як вам це безпечно, звичайно. Дякую, пане Назарію, за запрошення і за представлення. Вітаю всіх учасників та учасниць. І сьогодні я для того, щоб поділитися досвідом викладання громадянської освіти саме на окупованих територіях, як це відбувалося з самого початку. Тому я перепрошую, якщо мій
моя розповідь буде досить емоційною, тому що все ж таки дається в знаки пережитий досвід. Можливо, ви вже знаєте, що окупація Бердянська сталася 27 лютого, тобто досить швидко і з початку збройного конфлікту. Ще 25 лютого ми намагалися продовжувати наші навчання, але 100 кілометрів від Мелітополя та від Маріуполя вони даються в знаки, і вести уроки, коли за вікном діти чують вибухи, хоча і не так близько, емоційний стан він не може дати того настрою на урок, тому було прийнято рішення про вимушені канікули. Я думаю, що це переживали досить багато українських шкіл. Потім у нас буквально за десь 2 тижні вже з'явилися наразі нові активності, і ось тут ми можемо говорити про наш досвід саме громадянських активностей, як учителів-учительок, як учнів та учениць, їхніх батьків, тому що наша школа однією з перших почала приймати саме біженців з Маріуполю. Нам зателефонували з адміністрації і просто сказали: ось у вас увечері повинні бути люди, ви їх повинні прийняти. Але це школа. І треба було прийняти людей, які перенесли досить багато. І ось тут саме ця активність батьків і учнів, вона нам дуже-дуже допомагала. Зібралися досить багато людей, серед них були і наші учні, тому ось така практика громадянської активності, вона була, так скажемо, не симуляційною, як ми створювали до цього, так, умови, щоб діти цьому навчилися. І саме завдяки ось проявам цієї активності ми змогли більше 2 місяців приймати цих людей, тим більше, що, скажімо так, в умовах окупації це дуже важко зробити, тому що до нас почали навідуватися, так скажемо, гості із автоматами. Вони приходили під приводом того, що когось шукають, що їм є якесь замовлення евакувати когось на Крим, але вимагали надати їм підручники, їх цікавили перш за все підручники історії. І коли вони отримували таку різку відмову від директорки, то якось, так скажемо, не наполягали. І таким чином наша бібліотека зберіглася, не знаю в якому стані вона зараз, але вона зберігалася до кінця навчального року. Ми почали говорити про те, що треба якось спасати наші бази учнівські, тому що цим також цікавилися, і було прийнято рішення, що по можливості ліквідувати як, так скажемо, електронні бази, так і на паперових носіях, і з особовими справами ми вирішили питання із технікою. На сьогоднішній день це одна із 3 шкіл Бердянська, яка не функціонує як російська. І от те, що ми робили, які рішення ми приймали, зрозуміло, що якраз привело до того, що приміщення, воно зараз зберіглося, але воно не використовується. І у нас наразі наша школа існує тільки як українська школа. Зрозуміло, що це школа дистанційна. На протязі того, як ми знаходилися саме у Бердянську, ми не порушували зв'язки з нашими учнями. Тобто кожен класний керівник, кожен вчитель чи вчителька намагалися відслідкувати, так скажемо, де знаходяться діти. Батьки нам повідомляли весь час, куди вони пересуваються, тим більше, що, так скажемо, змінювалися місця їх
проживання досить часто. Після того, до 1 травня, в принципі, навчання, зрозуміло, що не відбувалося. 1 травня закінчився навчальний рік за наказом Міністерства освіти і науки України. І ось з цього моменту постало ж питання, як нам зберегти школу, як нам організувати ось цей навчальний процес. Треба сказати, що до цього року в Україні був такий досвід евакуації, так скажемо, і дистанційного навчання саме вищих навчальних закладів. А от щодо загальної середньої освіти такого досвіду не було. І тому нам треба було ось якраз, так скажемо, бути першопроходцями саме з цього досвіду, з цієї організації. І тому ми створювали і електронні анкети, тому що було всяке. Було таке, що учні чи батьки забирали особові справи, але ж хотіли навчатися у нашій школі. Було таке, що особові справи у нас залишалися, за ними просто не встигли, коли виїжджали, заїхати. І ось нам вдалося все-таки організувати навчання і зберегти нашу школу українською, за українською програмою. Ви знаєте, що у серпні 2022 року була оновлена програма з громадянської освіти, і що досить багато було пунктів додавлено саме в рамках сьогодення. Ну і дуже прописано, що дуже багато практичних занять. Так ось, якщо говорити про наших бердянських десятикласників, то, мабуть, ці практичні заняття вони пройшли ще перед вивченням теорії, яку ми сьогодні з ними опановуємо. Працюємо дистанційно, зараз про це говорили, і говорили про те, що, ну, в принципі, такий предмет, як громадянська освіта, дуже важко давати дистанційно, ну, тому що багато практик, так? Ми наразі не можемо нічого змінити, і яка б ситуація не була, у нас школа працює дистанційно. У нас дуже різна ситуація у наших учнів, і коли виходять на уроки в Zoom, учні виходять із Бердянська, тобто ті, які працюють тільки по українській програмі, я маю на увазі старшокласників, десятикласників, які вивчають громадянську освіту, виходять ті, які, ну, так скажемо, розкидані по всій Україні, і не, ну, буває таке, що немає можливості у тих, хто за кордоном це зробити, але вони навчаються, і ми організовуємо, хоча це дуже важко, ми працюємо і через платформу НЗ, ми працюємо і через класруми. Сайт школи працює, і там також викладаються і домашні завдання, і записи, і відеозаписи уроків. Тобто всі ці напрацювання, вони, в принципі, працюють тільки тепер із оновленням на сьогоднішній матеріал із тим, що вже є із тих практик, які набули наші учні. І, до речі, треба сказати, що у деяких моїх учнів практика ось ця трошки більша, аніж у мене, тому що в окупації я пробула півтора місяця, а вони там до сих пір знаходяться. Я розумію їх стан, розумію, що вони переживають, але розумію те, що не знаходячись там, не можна до кінця пережити саме їх як емоційний стан, ну і почасти фізичний, тому що як тільки з 1 вересня наші учні з Бердянська вийшли у Zoom у вишиванках, до речі, треба сказати, ну, ми зрозуміли, наскільки важливо їм це навчання, але вже наступного тижня почали забирати і наших вчителів та вчительок, які знаходилися на території Бердянська, і говорили про те, що, ну, розшукують і дітей, які навчаються в українській школі. І знову ж таки, ось такі виклики треба було
якось убезпечити цих дітей і людей, особливо в той тиждень референдуму, який проходив на території Бердянська. І знову ж таки цей виклик треба було долати. Але треба сказати, що учні просилися на урок, хоча було прийнято рішення, щоб вони трошки почекали, тому що в будь-який момент могли зайти до них під приводом референдуму, так, але вони хотіли виходити на урок. І треба сказати, що саме бердянські учні і учениці, вони є наразі найактивнішими і на уроках громадянської освіти, і виконання якихось завдань, і коли ми говоримо про якісь практики, тому що, в принципі, це їх життя, і це все це пережите, і треба сказати, що коли в Бердянську почалися у нас масові мітинги, то деякі старшокласники були там, були на площах, були з батьками. Тобто вони все це бачили, вони і мали можливість спілкуватися із жителями Маріуполя, які евакувалися. Вони бачили, як бердянці виходять на мітинги. І зараз зрозуміло, що вони стали свідками. Треба сказати, що ми з вами на цій території не є свідками тих референдумів і як вони саме проходили. І коли це вже ми будемо пояснювати своїм учням та ученицям, у нас не буде тієї практики, яку пережили саме вони, якщо вони знаходилися на непідконтрольній території. І ось тому я вважаю, що треба більше на уроках, мабуть, слухати саме цих учнів, і саме їх досвід, і, можливо, практикувати якісь записи, можливо, якісь проєкти саме з їх досвіду, бо їх досвід наразі є для нас, так скажемо, найбільшою практикою у викладанні саме цього предмету, саме громадянської освіти. І радує те, що це дітям потрібно. І якщо, можливо, ще навіть за рік до цього збройного конфлікту ми цього не відчували, наскільки це дітям потрібно, то зараз дітям дійсно це потрібно, дітям це цікаво дуже, і вони хочуть цього, вони хочуть ділитися своїм досвідом, вони хочуть про це говорити. І ми повинні використати цю можливість і повинні не упустити час, не згаяти час, який у нас є наразі з ось такого учнівського досвіду. В принципі, я намагалася не бути емоційною і просто розказати, як було організовано навчання, але це дуже велика праця, щоб ви розуміли, і це праця не одного місяця була зібрати своїх учнів, зібрати школу. І, як ви бачите, ми намагаємося йти, так скажемо, не в одному напрямку, використовувати не одну платформу. Чому? Для того, щоб ще була така підстраховка. Ви розумієте, що якщо це онлайн, це може в будь-який момент щось статися з цим. Так що у нас, так скажемо, 3 платформи працюють тільки для того, щоб, якщо зникне якась мережа, учні могли продовжувати навчання, і вони знають, де у нас можна знайти саме інформацію із навчання. Ось так працюємо наразі. І ще раз хочу підкреслити, що саме учні із непідконтрольної території, саме наші бердянські учні, вони зараз найактивніші. До речі, треба сказати, що у нас було дуже велике запитання до тих вчителів і вчительок, які там залишилися. Але ось з 10 жовтня практика показала, що тільки ті вчителі і вчительки, які знаходяться на території Бердянська поки що, і ті, які знаходяться за кордоном, можуть вийти у Zoom-уроки. Зараз, на жаль, ті у нас
вчителі і вчительки, які знаходяться на підконтрольній території, от у них такої можливості немає, тому що по всій Україні йдуть тривоги, немає такого більш-менш безпечнішого місця. Зрозуміло, що коли ми виходимо, ми зразу ж говоримо про безпеку, і у мене було таке, що я говорю, що якщо у вас тривога, і знову ж таки підключаю свій телефон для того, щоб бачити, трошки вже знаю, де знаходяться учні, зрозуміло, що вони можуть переміщатися, але зразу їх попереджаю, що у вас тривога, ви повинні вийти з уроку. Ну, ось так наразі ми працюємо. І ще раз наостанок хочу сказати, що це був наш шлях, і, ну, на жаль, ніяких рекомендацій, ніяких алгоритмів ми ні від кого не отримували. Це були наші практики. Дякую. Дякуємо дуже, пані Ларисо, за те, що поділилися своєю історією. Я переконаний, що це було дуже цінно для людей, які знають щось з новин, або з зводок статистики. І велике спасибі вам за ту роботу, яку ви робите. Ми наразі ще маємо декілька таких розповідей, доповідей наших спікерів та спікерок, і після ми запросимо їх усіх разом для того, щоб ви могли поставити свої запитання, а між тим просимо вас паралельно ставити їх до чату, я їх групую, зберігаю, і це буде значно простіше промодерувати і оптимізувати час. Власне, пані Лариса розповіла нам про ті особливості, які виникли в зв'язку з тимчасовою окупацією міста Бердянськ. Я думаю, що цей досвід може бути також там релевантним до якихось інших міст, хоча, звичайно, що кожна ситуація дуже унікальна. Але, звичайно, що повномасштабне вторгнення Росії на територію України спричинило не тільки спричинило до ряду різних проблем, і одна з них – це, зокрема, вимушені переселенці та переселенки за кордон. І я зараз вам показую екран, де видно офіційну статистику, власне, і ми бачимо, що станом наразі 5 мільйонів і більше ніж 600 тисяч людей, власне, перетнули кордон з Європи. З них більше 4 мільйонів отримали тимчасовий захист або відповідну національний статус в інших країнах. І є різні дані, скільки з них є дітьми, але точно сходиться, що це не менше 2 мільйонів, тобто десь половина від загалом людей. І, звичайно, що значна частина з цих більше, ніж 2 мільйонів є дітьми, і виникають запитання з приводу того, як вони мають навчатися за кордоном, зокрема громадянській освіті, ну і взагалі як підтримувати ось ці громадянські компетенції і, власне, виховувати їх на національних та загальнолюдських цінностях, на що спрямована громадянська освіта. І зараз я хотів би запросити до слова, власне, пані Ганну Довбах. Пані Ганна є, власне, директоркою Євразійської асоціації зменшення шкоди, а також співкоординаторкою Української суботньої школи міста Вільнюс. І, пані Ганно, я хотів би, щоб ви поділилися з нашими учасниками та учасницями, нашими слухачами та слухачками, які дивляться нас онлайн чи будуть потім в записі. Власне, як ви відчуваєте цей виклик громадянської освіти, працюючи з дітьми за кордоном в столиці Литви? Дуже дякую, Назаре, і дуже дякую колегам за історії і за те, що ви робите. Я хочу сказати, що я не вчителька за освітою, і я є психолог, культуролог, і працюю зовсім в іншій сфері. Тобто в мене моя громадська організація собі працює, в мене є основна робота в Вільнюсі. Але починаю, тобто десь навіть ще до повномасштабного вторгнення батьки, які приїхали в Литву і
і з дітками, зрозуміли, що щось у нас не вистачає для дітей фактично усвідомлення себе українцями. Ті, хто приїхали сюди з 2014 року, вони їхали не так нагально, не так важко, але дехто з них тікав з Донбасу. Багато у нас є і кримських, і дітей з Донбасу, з Донецької, Луганської області, які приїхали поступово, знаходячи тут роботу. І оця самоорганізація для мене була б ознакою того, що у нас не вистачає тут в Вільнюсі якогось розуміння дітками себе як українців. І це дуже багато. Наш досвід, я хочу сказати, що з повномасштабним вторгненням держави, які приймають, особливо держави з правильним усвідомленням, і наші союзники, як Польща, як Литва, вони одразу вклали багато ресурсів в те, що, перш за все, дітки, які приїхали, були прикріплені до шкіл. Ніякої додаткової освіти не можна було дати, литовська мова дуже сильно відрізняється від української, тому діти просто сиділи на задніх партах, але принаймні вчителі бачили, що вони там є, контролювали, часто давали або комп'ютери, або гуманітарку, підтримували сім'ї і так далі. І при цьому діти вчилися онлайн в своїх українських школах. Навантаження на мам дуже велике, можливості влаштуватися на роботу мало. І це досить важка ситуація, коли треба і ту освіту, і при цьому якесь спілкування з дітьми. При цьому ми зустрічалися з Міністерством освіти і з адміністрацією президента, Сеймом про освіту. Було кілька питань, і вони залишаються дуже важкими для багатьох країн. Або адаптувати дітей до місцевої мови, до місцевої історії, до місцевої школи, або давати окремі українські школи, яких не було. Ну, в Литві, принаймні, в Вільнюсі не було української школи, в Естонії не було української школи, а були російські. І оце важлива така ціннісна штука залучати в російську школу, а ясно, що батьки одразу вибирають продовження освіти. Це загальні проблеми, не було книжок, не було освіти, не зрозуміло було, що робити. Литовська держава багато що зробила для того, щоб хоча б позашкільна освіта, хоча в кожній школі з'явилося, принаймні в Вільнюсі, кілька вчителів, психологів, які оплачуються як позашкільна освіта і які працюють з цими дітками, принаймні, щоб зняти стрес, принаймні, щоб вони мали якісь уроки української мови. Це загальний контекст, а з нашою суботньою школою це суто громадська ініціатива батьків і нас як вчительок, да? Тобто більш професійних, менш. У мене є колега, координаторка школи Наталя Васильєва, вона фактично як вчителька, вона з Лиману, вчителька з багаторічним досвідом, вона організувала навчання, і якщо спочатку з вересня по січень, по лютий, ми займалися дискусіями раз на тиждень, то зараз це практично 5 разів на тиждень після уроків. І тут корисний був досвід будь-яких іммігрантських громад про суботні і недільні школи. Це зовсім інша форма освіти, вона в своїй державі, да, там, де діти живуть, вона рідко використовується, часто використовується для церковної освіти, але от якраз для української і громадянської освіти такий момент не церковної, не релігійної, а все-таки української громадянської освіти для нас виявився дуже корисним. Я хочу сказати, що з початком повномасштабного вторгнення ясно, що дітей у нас з'явилося значно більше. Під час літа, літній табір, який діяв більше 50 днів щодня, оця от наша суботня школа робила, і там до 60 діток за день було. Це дуже важлива така допомога мамам, яку організували якраз ми з волонтерською ініціативою. Я от хочу просто навести приклад тих питань, які з початком повномасштабного вторгнення діти нам задавали. І ми фактично організувалися так. Спочатку я зрозуміла, що ті діти, які поїхали з 2014 року, вони реально не знають української історії зовсім. Якщо литовська ще десь там відгукується, або шкільний курс, про Київську Русь, про роль руських земель в Великому князівстві Литовському,
про нашу революцію 17-18 року, про Совєтський Союз і українські, ну, всі процеси, і про Другу світову не знають практично нічого, і тому основні поняття, якими ми користуємося зараз в новинах, і які батьки обговорюють, вони нічого не можуть до них нічого говорити. І тому, коли діти, хтось там на уроці, ну, на нашій зустрічі заспівав «Батько наш Бандера», я спитала, ви знаєте, хто такий Бандера? Була кілька дискусій про українську повстанську армію і про те, чому росіяни шукають живого Бандеру і не можуть знайти. І це була важлива дискусія в розумінні того, як ми відрізняємо. І було питання, скільки продовжується ця Україно-російська війна. 700 років з Першої світової, прямо зараз. Коли вона почалася, це не питання про 14-й рік, це питання такій великій перспективі. Були питання, що таке колаборанти. Слово з'явилося, діти не розуміють, і тоді треба було повертатися і до Другої світової, і до тої історії, просто розбирати терміни. Що буде з Росією після нашої перемоги? Питання, ми розбирали кілька зустрічей по суботах, і реально ми разом з підлітками змогли спрогнозувати такі варіанти, які потім озвучував там і Валерій Пекар, і Ярослав Грисак. Тобто цілком можна логічно це розкласти досить просто. І останньою наша зустріч була, що не так з концепцією ісконних земель. І дуже проста вправа. Ми виписували, беремо Кёнігсберг, Калінінград, і виписуємо, скільки ця земля якій державі належала. Беремо Львів, беремо Вільнюс, беремо Одесу, беремо Севастополь. І це настільки така цікава іграшка для того, щоб розуміти, що концепти, пропагандистські концепти, які зараз скрізь всі обговорюють, їх треба розбирати і їх треба чесно обговорювати. Але ще один важливий момент. Я хочу сказати, що головне враження і у психологів, які працюють у нас от в нашій школі, в українському центрі, і у вчительок, те, що діти не можуть справитися з стресом і з агресією. Як сказав один з батьків, наша доня, а там така хороша дівчинка, вона читає неймовірну кількість всього, і литовською, і українською, просто неймовірна дівчинка. Вона сформувала диверсійну групу, як сказала директорка литовської школи. Вони разом з її друзями пошкодили шкільне майно, вони просто розірвали карту на місці, де була Росія. І тепер батьки мають купувати нову карту. Вони реально проявили, навіть дівчинка, яка не була під бомбами, вона була в цей момент в Вільнюсі вже, вона реально, тобто кількість агресії і неможливість справитися зі стресом, психологи не завжди знають, що з цим робити, і фактично той вихід, який ми знайшли, який Наталка Васильєва разом з нашими колегами знайшли, це танці, співи, біг. У нас, вибачте, за літо 3 чи 4 боксерські груші зламали просто. Всі решта іграшки, там складанки, пазли, нічого не працює, а боксерська груша. Ми розуміємо вже, що, по-перше, от як висновки, дуже важливо говорити на серйозні питання. Я розумію вікові різниці, і не всім воно заходить, і ясно, що це треба дуже обережно робити. Але ідентичність, ціннісні питання, основні, які от важливі питання, їх не можна відкладати на потім, а обговорювати треба, принаймні з підлітками, і робити рухові вправи і роботу по подоланню агресії, по вмінню справитись з собою для діток, тому що це може стати величезною проблемою, вони реально не чують і просто носяться. Дякую. Дякуємо, Ганно, за вашу розповідь, за те, що поділились досвідом. Дякую за ту роботу, яку ви робите для Вільнюської громади і не тільки. І, власне, зараз я хотів би запросити до слова нашу наступну спікерку, а нагадую, що, відповідно,
ви можете собі нотувати запитання для того, щоб їх озвучити. Вже, власне, після нашої наступної спікерки Олександри Матвійчук ми зможемо з вами їх розглянути та поставити нашим спікеркам. То, власне, так, пані Олександро, чи ви нас чуєте? Надіслав запит вімкнути відео. Власне, радий запросити до слова пані Олександру Матвійчук, яка є координаторкою громадської ініціативи Євромайдан СОС, очільницею громадської організації Центр громадянських свобод. І принагідно, пані Олександра, хотів би привітати очолювану вами організацію з отриманням Нобелівської премії миру. Власне, оскільки ви є правозахисницею і права людини є основним змістовним напрямком громадянської освіти, то дуже хотілося б почути ваші міркування. Чи повномасштабне вторгнення Російської Федерації, досвід війни, власне, впливає на те, як ми говоримо про права людини, чи ні, в межах України, в межах міжнародної солідарності? Дуже цікаві ваші міркування. Мікрофон тільки... Доброго дня, шановні колеги. Я очолюю Центр громадянських свобод. Це правозахисна організація, яка була заснована у 2007 році. І ми дуже багато працювали з організатором сьогоднішньої конференції Назарієм Боярським. Він був, мені приємно відзначити, один із засновників і тривалий час членом нашого правління. Тому я навзаєм Назарія вітаю. І один із таких стратегічних напрямків роботи нашої організації – це була освіта і просвіта в сфері прав людини усі ці роки. Останні 8 років ми створили і розвивали інституцію, яка називалася Київська школа з прав людини і демократії. Попри те, що вона мала назву Київська, ми практикували формат Human Rights Weekendів в різних регіонах. У нас були цілий ряд міжнародних програм. І ми спільно із партнерами в різних країнах намагалися вибудувати багаторівневу систему навчання, яка би виконувала мету, яка ставить перед собою освіта і просвіта в сфері прав людини і демократії. Адже наше завдання всі ці роки, які ми намагалися виконати, проводячи ці освітні і просвітницькі заходи, це не те, щоб люди знали зміст статті 3 Європейської конвенції з прав людини, або навіть не тільки для того, щоб люди знали, куди звертатися, якщо якесь конкретне право порушено, хоча це, безперечно, все важливо. Освіта в сфері прав людини – це насамперед передача цінностей, які закладені в цій концепції, для того, щоб людина не просто мала інформацію, а змінила свою поведінку. Тому це завжди робота на ціннісному рівні, і це робота, вона під час війни, повномасштабного вторгнення, стається перед цілим рядом викликів. І я просто поділюся з 3 викликами, через які ми пройшли, починаючи з 24 лютого. На жаль, часу для рефлексії у нас, як у всіх, було досить мало, але, думаю, багато що з того, що я з цих викликів окреслю, буде для вас зрозуміло. Перший виклик – це те, що 24 лютого, коли ми всі прокинулися і дізналися, що Російська Федерація бомбить міста і російські війська просуваються територією України, це те, що у нас всіх відразу змінилися пріоритети. І всі наші стратегічні напрямки, такі як от у нас освіта і просвіта в сфері прав людини, змінилася в контексті, який був доволі жорстокий, це був контекст виживання. Тому перше, що ми почали робити, ми органічно закрили всі наші освітні програми Київської школи прав людини і демократії. Ми відновили роботу волонтерської ініціативи Євромайдан СОС, і серед перших напрямків, на яких сконцентрувалася наша робота, це було навіть не так документування воєнних злочинів, яким ми займалися 8 років до і зараз багато, а допомога людям вижити. І говорити про освіту і просвіту в таких умовах, коли, наприклад, у Маріуполі люди сиділи тижнями, навіть місяцями в бомбосховищах, без електрики, без світла, без опалення, без медичної допомоги,
ховали поранених, намагалися лікувати поранених, перепрошую, і ховали вбитих прямо на вулицях, у дворах своїх будинків. Ну, очевидно, що мова не йдеться. Одне з перших завдань для всіх нас, незалежно від того, це правозахисна організація, це гуманітарна організація, це там місцеве самоврядування, ініціатива, це було допомогти людям вижити. Ми, наприклад, створили кол-центр і зробили базу всіх ініціатив, які виникли після 24 лютого, і консультували людей, які нам телефонували по різних питаннях стосовно евакуації, стосовно медичної допомоги, стосовно якихось питань розміщення тощо. Хоча це абсолютно не є нашим прямим завданням. Другий виклик, який ми зіштовхнулися, я б його окреслила наступним чином. Коли пройшло трохи часу, ми почали проводити величезну кількість навчальних заходів онлайн. Я не знаю, десятки, а може сотні, мені зараз складно порахувати. Ми провели навчань, але вони були суто практично орієнтовані. Тобто це було навчання не про мету, не про яке ставить перед собою освіта в сфері прав людини, це були навчання практичним інструментом. Ми навчали людей з різних куточків країни, як правильно документувати воєнні злочини, як спілкуватися з людьми, які вижили, як говорити зі свідками, як фіксувати. Це все для того, щоб добре, людина не має глибоких знань міжнародного гуманітарного права і досвіду польової роботи, але щоб потім, коли до нас потрапить ця інформація, ми могли взяти її, опрацювати і дати їй хід. І це теж змістило дуже сильно, як ми бачимо, пріоритети нашого напрямку, тому що ми говорили більше про інструменти, ніж про якісь цінності, бо на це не було ні часу, ні якоїсь ментальної спроможності. Хоча все своє життя я переконана, бо маю досвід роботи в молодіжній організації, що крім інструментів ми завжди маємо закладати цю ціннісну основу, тому що наше завдання не просто, щоб людина знала, знову ж таки, цю статтю 3 Європейської конвенції з прав людини, а в те, щоб вона усвідомила і вірила, що людину не можна катувати. І от це другий такий напрям, яким ми займалися, я думаю, всі ці півроку, і тільки зараз ми переходимо і теж вимушено на третій виклик. І це, напевно, найскладніший виклик, і я зараз буду дуже обережно підбирати слова, щоб його окреслити. Справа в тому, що війна – це не просто дезорієнтація державних інститутів, суспільного життя, це не просто розірвані долі і бачення сім'ї, і бачення майбутнього. Війна – це величезне ціннісне потрясіння. І вона змушує, це виклик, який проходять на індивідуальному рівні, на колективному рівні, виклик тим цінностям, які ми декларуємо. І ми бачимо, що кожен з нас цей виклик проходить по-різному, але нам всім спільно, як країні, потрібно його пройти. Що я маю на увазі? Якщо ми говоримо про перемогу, то перемога для України – це не просто витіснити російські війська за межі, які окреслені Конституцією, тобто деокупувати повністю українські території, звільнити наших людей, які проживають як в Херсонській, Запорізькій областях, так і в Луганській, Донецькій і Автономній Республіці Крим. Але цього недостатньо, бо перемога для нас – це завершити демократичну трансформацію, яку ми отримали шанс проводити після падіння авторитарного режиму у 2014 році. Саме тоді, в лютому 2014-го, а не в лютому 2022 року, Путін і напав на Україну для того, щоб зупинити нас на шляху цієї побудови демократичних інститутів. І саме це і є причиною війни, тому що Путін
боїться не НАТО, Путін боїться ідеї свободи, які підійшли близько до його кордонів. Тому я завжди повторюю, що в цій війні ми боремося за свободу в усіх сенсах, за свободу бути незалежною державою, за свободу бути українцями, своєю мовою, своєю історією, своєю культурою, і за свободу мати свій демократичний вибір. Тобто будувати країну, в якій права кожної людини захищені, правосуддя незалежне, влада підзвітна, а поліції більше ніколи не прийде в голову розганяти мирну студентську демонстрацію на Майдані. Відповідно, що ми платимо за це дуже високу ціну. І виграти війну з Російською Федерацією і перетворитися самим на Росію, в цьому контексті немає жодного сенсу. Тому третій виклик – це утримати ціннісну рамку свободи, верховенства права і демократії під час війни. І це виклик, з яким ми зараз починаємо працювати, відновлюючи програми Київської школи з прав людини і демократії. Це дуже складний виклик. Це легко теоретизувати, говорити на абстрактному рівні. Дуже складно, коли люди проходять через, я не знаю, як це вимірюється, тонни болю. Якби біль міг вимірюватися, напевно, це були б тонни або якісь інші великі виміри. І цей біль робить нас всіх ірраціональними. Тому що коли болить, ти не можеш говорити якимось раціональним аргументом. Тому наше завдання зараз все ж таки через просвітницькі речі і освітні заходи нагадувати людям, за що ми боремося. Що ми боремося як за території, так за людей, так і за наші цінності. І це досить складний виклик, і тому я бажаю всім нам в цьому успіху. Дякую, пані Олександро, за вашу розповідь і міркування. Я тоді зараз запрошую, власне, наших спікерок приєднатися до дискусії. Зараз я так візуально приєднаю щонайменше. І я нагадую, що у наших учасників та учасниць, які тут присутні з нами на платформі Zoom, є можливість поставити свої запитання. Ми будемо дуже раді, якщо ви зможете писати їх найкраще до чату. Це допоможе мені змодерувати це більш ефективно, і ми будемо раді, якщо це будуть якісь такі запитання, які би стосувалися там, зокрема, думок усіх наших спікерок, тому що на якісь технічні запитання з приводу там перегляду програм тому подібне, ми зможемо в другій частині нашої конференції також пошукати відповіді і на деякі точно отримати, які відомі. І, власне, поки люди міркують над запитаннями, я хотів би поставити перше запитання. На початку нашої конференції ми оглядали змістовні напрямки громадянської освіти, і я хотів би запитати, з огляду на вашу діяльність, на те, що ви спостерігаєте і досвід, от які теми громадянської освіти вам здається зараз найважливішими для проговорювання з молодими людьми в формальній і неформальній сфері, як вам зручніше можете сказати? Чи хтось хотів би розпочати? Олександро, Ганно, Ларисо, можете просто вмикати мікрофон, нас не дуже багато. Для мене те, що я чую і від дітей, і від батьків, важливе переосмислення історії, яке було переписано за совєтських часів і за Російської імперії. І це переосмислення розуміння своєї специфіки, і специфіки самоврядування, і специфіки звичаєвого права, яке у нас було, специфіки не завжди, не треба робити садок вишневий коло хати з нашої України, але ця дискусія, яка була заморожена, дискусія громадянська з приводу гендерної рівності, з приводу прав людини, з приводу гідності і всіх багатошаровості дискримінацій, ця дискусія була заморожена в совєтський час,
а її треба провести. І вона має відбуватися і серед батьків, і серед дітей так само. Тут це не про ура патріотизму, це швидше про оце відчуття, як правильно, які правильні співвідношення ролей в сім'ї, як правильно захищати когось, як правильно ставитись до тих, хто вижив в гендерному насильстві, як правильно не чинити цього гендерного насильства. І от всі такі зараз дуже і діти, і батьки дуже відкриті до цієї дискусії. Права людини на часі, дуже на часі. І ця чесна розмова має відбуватися, і вона реально може відбуватися і зі школярами, з підлітками, як мені здається. Я продовжу, пані Ганну. Я, звичайно, як правозахисниця додам таку тему, як свобода і права людини. Якщо ви слідкували за загальнонаціональним дослідженням, які двічі проводили Фонд демократичні ініціативи, то ви знаєте, що основною цінністю, яку називають українці, це є свобода. І це, до речі, те, що в тому числі нас теж вирізняє, що ми не один народ з росіянами, що ми все ж таки різні народи, навіть на ціннісному рівні. Але питання, що таке свобода, коли ти дивишся детальніше це дослідження, ти розумієш, що все доволі складно. Тому що для одних людей це свобода брати відповідальність за своє життя, і тому потрібна свобода слова, свобода мирних зібрань, право приймати участь в управлінні державними справами. А для когось свобода – це вибирати між різними сирами в холодильнику. Тобто це все ж таки категорія, яка потребує ціннісного, ємкого визначення. Так само з правами людини. Коли ми говоримо про права людини, щоб у людей не складалося враження, особливо зараз, коли жодні правові інструменти не працюють, що це набір, я от скажу, благоглупостей, які закріплені в загальній декларації, яка ніколи ніким не виконується. Це цінності, за які потрібно боротися, і це доволі хиткий стан і складна дорога до їх утвердження. І завдання в тому, щоб люди вміли дивитися на світ через оптику свободи і прав людини. Це оптика особлива, бо вона змінює всю парадигму мислення. Бо коли людина дивиться через оптику звичайно, то навіть у мирний час, то вона біля сходів адміністративної будівлі, де стоїть людина з інвалідністю у візочку, яку намагаються якось там перенести, бачить проблему саме в тому, що ця людина не може ходити, тобто дивиться на неї з точки зору медичного такого підходу. А людина, яка дивиться з правозахисної оптики, вона дивиться і розуміє, що проблема не в людині, а проблема в тому, що ці сходи нічим не обладнані, і людина, яка особливо нічим не вирізняється, всі в нас є свої особливі потреби, не може потрапити в цю адміністративну будівлю. Тобто це змінює не тільки фокус, але це змінює рішення. І оця парадигма мислення, вона виховується якраз через просвітницькі, освітні заходи на таку тему, як свобода і права людини. Ну, якщо можна, я вже як практик, тому що я працюю безпосередньо за програмою з учнями. Я хочу сказати, що ось якраз у нас зараз ми опрацьовуємо тему права людини і порівнюючи із минулорічними учнями та ученицями, ця тема досить цікавить здобувачів і здобувачок освіти. Це по-перше, і більше цікавить навіть не теорія, а от механізми захисту, як, куди і де звертатися. Але про це досить багато тільки що було сказано. Я хочу зупинитися ще на такій темі, як взаємодія громадян держави. Чому саме так? Тому що уже у нас є в одному класі
учні та учениці, які знаходяться на окупованих територіях, є ті, що виїхали в Україну, є ті, що знаходяться за кордоном. І ось якраз ця взаємодія, вона дуже важлива, і тут більше навіть задача вчительки чи вчителя саме в цьому більше працювати. І я хочу сказати, що ця тема буде нагальною і після нашої перемоги, і, мабуть, більш нагальною, ніж ми будемо говорити там за права. Нам треба буде спочатку порозумітися в цій темі і навчити наших учнів та учениць взаємодіяти безконфліктно і не говорячи, а де ти чи був, чи була, коли ось був цей збройний конфлікт. Бо ви бачите, саме зараз у нас, якщо відкрити якісь соцмережі, саме в цьому у нас і відбуваються якісь конфліктні ситуації, хтось когось у чомусь звинувачує, говорить, що ви нас не розумієте і так далі. І тому я думаю, що навіть якщо самі учні і учениці не висказують таких проблем, ця проблема буде досить гостро стояти. І саме цій темі нам треба зараз, до цієї теми треба готуватися, і треба якось виробляти якісь алгоритми взаємодії, що ми будемо робити, як ми будемо планувати цю роботу по взаємодії громадян нашої держави. Дякую. Дякую, пані Ларисо, дякую, спікерки. Я, розмірковуючи про теми, власне, з початком повномасштабного вторгнення отримав для себе неочікуваний досвід викладання права і громадянської освіти для школярів, хоча я з свого життя займаюся неформальною освітою, але в рамках формальної школи. І, власне, довелося передивлятися підручники, і одна з тем громадянської освіти, яка викладається, це, власне, міжнародні організації. І зараз в контексті війни дуже часто ми чуємо звинувачення до того, як працюють міжнародні організації, і чи дійсно вони можуть якимось чином запобігти цим масовим злочинам, які супроводжують війну. І я хотів би запитати, можливо, Олександр, до вас в першу чергу, з вашого досвіду ви дуже багато взаємодієте з міжнародними організаціями, такими як ООН, ОБСЄ, Євросоюз, інші. От що важливо зараз говорити про них, викладаючи як в межах школи, так і, можливо, просто коли ми говоримо в рамках неформальної освіти про міжнародне право і діяльність міжнародних організацій? У мене був період в моєму житті, коли я працювала вчителем, і я випустила 3 паралелі 9 класів, я викладала право. І якби я зараз опинилася перед школярами, я би чесно їм сказала, що наше завдання – реформувати систему міжнародних організацій. Це не означає, що вони не потрібні. Той факт, що жодна система ООН зараз не може зупинити російські звірства, або що під час приїзду генерального секретаря ООН в Київ російська ракета вбиває в своїй власній квартирі журналістку Віру Гирич, не означає, що нам не потрібна міжнародна система миру і безпеки. Навпаки, вона вказує, що вона нам дуже потрібна, бо жити в світі, де твоя безпека, життя, здоров'я і твої близькі, найрідніші залежить тільки від того, чи пощастило їм народитися в країні, яка має могутній військовий потенціал, або є учасником якихось військових блоків. Це дуже небезпечний світ. Нам потрібний світ, в якому панує верховенство права, а не найсильніший. І це завдання. Те, що було створено після Другої світової війни, вся система ООН і відповідних міжнародних організацій, на той час це був прорив. Бо було вперше закладено, що міжнародні організації мають право втручатися в внутрішні справи держави, якщо ті порушують права людини. Бо зв'язок між правами людини і безпекою нерозривний. Держава, яка багато років порушує права власних громадян, становить загрозу для всіх. І зараз ми бачимо це по Російській Федерації. Але це було минуле століття. Ми зараз знаходимося в новому столітті. І це, я би говорила школярам, в тому числі ваше завдання.
Якщо можна, я б додала до відповіді, тому що ми працюємо з наркополітикою, ми працюємо з дуже важкими ООНівськими організаціями, і з того, що ми бачимо не тільки силами Росії, але силами великих автократичних держав, ООНівські інструменти перетворилися на бюрократичні механізми, в яких цінності замінені поправками і дуже важкими інструментами узгодження, в яких втрачається сенс самої домовленості. Держави ховаються за формальностями, не ідучи на прийняття важких ціннісних рішень. І ця війна зараз вже змінює цю систему, змінює і додає ціннісного вибору і сміливості державам, головам держав, які представляють свої нації в механізмах ООН. Дякую. Ну, власне, тому мені здається дуже важливим те, що громадянське суспільство, зокрема українське і українці за кордоном, і наші іноземні друзі і партнери мають стати тим рушієм, яке допоможе робити ціннісний вибір міжнародним організаціям з допомогою акції солідарності тощо. І я хотів би задати, мабуть, останнє запитання. У нас є ще 6 хвилин для запитань і відповіді, які ми орієнтували наших спікерів по часу. І власне, напрацювання нашої конференції ми будемо розповсюджувати і, зокрема, для міжнародних донорських структур і урядів. І, власне, хотілося б запитати, яка, на вашу думку, зараз потрібна підтримка від міжнародних партнерів, від донорських структур для України, для того, щоб громадянська освіта могла розвиватися, на вашу думку, наразі? Давайте я почну. Я почну з ефекту колеї, який описав Медісон, про модернізації і про 3 різні треки. Він визначив, це був такий аналітичний експеримент, і поділив країни на групи, і він винайшов з подивом, що країни, які намагаються здійснити трансформацію, а я нагадаю, Україна – це nation in transit, тобто країна в демократичній трансформації, вони ніби не можуть подолати оцю силу тяжіння колії, в яку вони вступили в якомусь історичному періоді. Він це порівнював, що вони б'ються головою в якусь стелю і скочуються вниз, і так і не можуть перейти на іншу колію, на інший трек. І розуміючи це, нам потрібно не просто рухатися, а нам потрібно зробити стрибок. А для цього стрибка потрібна енергія. Я, крім того, що Центр громадянських свобод займається освітою і просвітою в сфері прав людини, ми багато займаємося питаннями реформ у сфері верховенства права. І тому я точно знаю, що недостатньо ухвалити правильні закони або створити правильні інституції, повісити на них правильні таблички а-ля антикорупційний суд. Потрібна оця енергія, і ця енергія – це віра в людей, що верховенство права – це краще спосіб регулювання відносин, ніж корупція на місцях. І ось без цієї енергії цей стрибок зробити досить складно. Тому нам потрібно, щоб зараз міжнародні співтовариства, зокрема Європейський Союз, який закладає багато програм для відбудови і модернізації країни, не нехтував такою складовою, як робота з ціннісною рамкою, як оцей просвітницький напрям. Бо всі ці закони і інститути, вони самі по собі не працюють, їх призводять в рух люди. І ось цю енергію, яка би давала цей рух і давала би нам сили для стрибка, над нею теж треба працювати. Якщо можна, я додам буквально одне слово. Ми будемо ще хитатися між радикалізацією політики, і ми всі розуміємо, що толерантність і громадянські права в щоденному житті не з'являються одразу.
але ціннісний вибір, його підкреслювати треба постійно, навіть коли йдеться про відбудову, про роль громад, місцевого самоврядування, ініціатив місцевих. Військовим адміністраціям зручно командувати, і в більшості випадків, коли війна, це необхідно. Але нам всім треба пам'ятати, що за кожної можливості самоорганізація і волонтерська самоорганізація громад – це те, що потребує нашої підтримки. І з розвитку потенціалу, і з освіти, і з підтримки їх ініціатив для кращої відбудови міст, сіл і держав. Дякую. Ну і буквально одну хвилинку я б хотіла підтримати просвітництво, тому що, дивіться, програма, наприклад, з громадянської освіти, вона змінена. І я розуміюся на багатьох питаннях, тому що я тренерка з прав людини і знаю гуманітарне право. Але не всім освітянам це було доступно, і не всі освітяни цим займалися. А зараз це наразі, і ось саме це просвітництво, як це викладати, як правильно це зробити. Розумієте? Знову ж таки, щоб не нашкодити дітям, які, я вже говорила про те, що мають величезний досвід, да? Це дуже наразі і дуже необхідно. І тому ось така просвітницька підтримка саме освітян, вона дуже б допомогла у викладанні громадянської освіти, установленні громадянських компетентностей учнів. Ну, ось так. Дякую. Дуже дякуємо. Час завершувати, власне, цю нашу таку панельну частинку. Ми будемо надалі переходити до роботи вже, власне, з учасниками та учасницями. Більше, де ви зможете говорити про це, як ми організуємо цю роботу, розповім дещо пізніше. Але наразі, власне, хотів би подякувати нашим спікеркам. І, власне, якщо ви хочете сказати ще щось на заключення, кілька речень, то, будь ласка, ми будемо раді ваші почути. За бажанням. Ні, все сказали. Тоді дуже дякуємо. Я нагадаю, що з нами, власне, були в порядку з того, як з'являлися, пані Лариса Коломієць, яка є учителькою історії та громадянської освіти, тренеркою справ з людини, Ганна Довбах, яка є директоркою Євразійської асоціації зменшення шкоди і співкоординаторкою Української суботньої школи Вільнюса, та пані Олександра Матвійчук, очільниця громадської організації «Центр громадянських свобод». Дуже дякую вам, що приділили час. Я переконаний, що нашим учасникам і учасницям було так же цікаво, як і мені, сподіваюся, і корисно. Дякуємо вам. А наразі ми з вами переходимо до наступної частини нашої конференції. Ми також анонсували про те, що зможемо більш детально обговорити певні питання, пов'язані з громадянською освітою, і тому зараз хотіли би запропонувати наступний формат. Ми зможемо об'єднатися в дві кімнати. Ті люди, які в нас тут присутні на платформі Zoom. Я знаю, що паралельно нас дивляться певні люди в Фейсбуці на нашій сторінці, і, на жаль, ви не зможете приєднатися до роботи в кімнатах, за виключенням, якщо ви зараз хіба що не дореєструєтеся. Є посилання під описом. Будь ласка, якщо ви зараз швиденько зареєструєтесь на мейл, ми надішлемо вам посилання для входу на платформу Zoom. А якщо ж ні, то ви також можете надавати відповіді письмово на ті питання, які зараз ми плануємо обговорити. І, власне, ми плануємо зробити дві паралельних групи для обговорення. Одна буде сфокусована на тому, як, власне, громадянська освіта реалізовується наразі в формальній сфері, да, тобто в закладах освіти, в школі, в університетах. І цю групу буде модерувати пані Лариса якраз Коломієць, вже нам відомо, яка була з нами. А друга група буде присвячена неформальним програмам громадянської освіти, тобто ті, які здійснюються поза закладами освіти, частіше, дуже часто в Україні це здійснюють громадські організації і благодійні фонди. І цю групу буду модерувати я. Власне, ми матимемо близько 25 хвилин на роботу в групах і пропонуємо обговорити два запитання. Перше – це
про певні поточні рамки роботи, які існують в Україні. Це про економічні, політичні, соціальні, правові рамки, в яких ми працюємо, будучи освітянами чи, власне, будучи людьми, які отримують послуги з громадянської освіти. І, власне, друге питання – це виклики та потреби, або ж ваші пропозиції щодо розвитку громадянської освіти в Україні. Платформа Zoom запропонує вам зараз обрати кімнату, власне, ви можете за потреби перейти обрати ту кімнату, яка вам більш цікава для обговорення, і потім через 25 хвилин ми з вами повернемося сюди до загальної кімнати. Наші модераторки та модератор, власне, зможуть презентувати напрацювання. І якщо ви не потрапили, хотіли би, наприклад, і говорити і про формальну, і про неформальну складову, то є такі люди, я, наприклад, щонайменше, то не хвилюйтеся, після того, як ми повернемось в загальну кімнату, ми зможемо доповнити напрацювання іншої групи, в якій ви не працювали, поставити свої запитання чи доповнення, на це буде можливість. Дорогі учасники та учасниці, потихеньку приєднуємося назад в Zoom. В нашій кімнаті пані Катя, наприклад, не встигла договорити. Я переконаний, що, мабуть, і в іншій кімнаті таке щось було. Часу завжди дуже мало, перепрошуємо за це, але хочеться вчасно завершити, розуміючи, що зараз в сучасних умовах, коли ряд людей пише про те, що вони вже розряджаються пристрої, немає можливості зарядитись, дуже хочеться максимально використати ефективно цей час в цих складних умовах. І зараз, власне, ми хотіли би презентувати те, що напрацювали в групах про формальні програми громадянської освіти і неформальні програми громадянської освіти. Ми з пані Ларисою презентуємо зараз по черзі. І якщо у вас є якісь запитання, чи у вас є доповнення, особливо, якщо ви не брали участь в роботі тієї групи, то, будь ласка, піднімайте віртуальну руку, чи сигналізуйте іншим чином, чи можете писати в чат. Ми будемо цьому дуже раді, особливо, якщо ви також можете доповнити, наприклад, ці поточні рамки роботи, які в нас є, чи якісь певні сформувати рекомендації. Пані Ларисо, давайте почнемо з вас, ви вже вивели екран. Добре. Чи видно вам екран? Видно. Так, я дякую усім учасникам і учасницям групи, і нам якось наша група була з трьох сторін, тобто це була і шкільна освіта, і вища освіта, і були студенти та студентки, тобто ми розглядали із точки зору як викладачів, так і здобувачів освіти. І якщо говорити про поточні рамки роботи, я спочатку почала їх, так скажемо, розкидати саме по економічним, політичним, соціальним і правовим, а потім ми зрозуміли, що вони дуже перетинаються і, в принципі, можуть бути і тим, і іншим. Так? Давайте спочатку почнемо із правових рамок. Що ми маємо на сьогодні? Ми маємо на сьогодні, давайте почнемо спочатку, нову українську школу, і ось там вже викладається новий інтегрований курс, він називається «Вступ до історії та громадянської освіти». Тобто з громадянською освітою учні та учениці мають можливість познайомитися уже із 5 класу. Далі у нас є програми саме із викладання безпосередньо громадянської освіти, і вона оновлена у серпні 2022 року для 10 класу. Є оновлення для захисту України також в 11 і 10 класах. Зрозуміло, що це і програма з правознавства. Але ж, в принципі, у нас випадає ось і вища освіта, ми про це говорили, що вже зараз оновлюються програми, з'являються програми з викладання
громадянської освіти саме у вишах, так? Але у нас випала ось така ланка із 6 по 8 включно клас, і це діти, які там тільки дотично на якихось уроках там історії, ще десь, хто вже в залежності від вчителів і вчительок, вони знайомляться із громадянською освітою. Це для того, щоб потім вже пояснити виклики. Добре. Далі ми дуже залежимо від політичної волі, так скажемо, МОН, да? Тому що наряду з того, з тим, що у нас оновлена програма, але там було сказано, що викладаючи цей курс, ви не повинні там, зрозуміло, що зачепити морально здобувачів та здобувачок освіти. Як це зробити? В принципі, ми таких методичних рекомендацій ще не бачили, і будемо говорити тоді надалі, як справлятися із таким викликом. Далі ми говорили про те, що вже з'являються факультативи, з'являються хаби, але ж ось з громадянської активності молодь Чернігівщини треба було б, мабуть, розповсюдити цей досвід для того, щоб було б здорово, якби таких хабів було більше. Це те, що стосується з того, що ми на сьогодні маємо. Якщо ж говорити про виклики, то якщо говорити про виклики і потреби, то з того всього, що було сказано, я вже так наперед дещо говорила про це. І ми зараз нагальна потреба – це підготовка вчителів та вчительок, викладачів для того, щоб вони фахово саме могли опрацювати і довести ось ті зміни в програмі з громадянської освіти і підтримати у цьому плані здобувачів, здобувачок освіти. Далі ми говорили про те, що у нас наразі відсутні матеріали для деокупованих територій. Ми дуже радіємо з того, що наша ЗСУ зараз звільняє нові території, але ми маємо нових учнів і учениць, які долучаються до програм українських шкіл, і ось вони потребують особливої уваги не тільки, так скажемо, з психологічної точки зору, а й з того, що вони пропускають якийсь матеріал. Тобто, як саме працювати з ними, як впроваджувати їхні практики, ось це нагальне питання, і воно, такий методичний супровід дуже-дуже потрібний. Далі ми будемо стосуватися таких тем збройного конфлікту, і знову ж таки я повторююсь, що у нас буде дуже різна аудиторія, і свого часу ми про це говорили, що коли нова доба давала матеріали коли ми переглядали спогади, то дуже рекомендувалося це робити разом із психологічною підтримкою. То думаю, що саме психологічний супровід, він буде нам дуже необхідний. І знову ж таки, як виклик, ми говорили про громадянську освіту для 6-8 класів. Як це буде? Можливо, це хай будуть якісь факультативні заняття, можливо, дійсно, знову ж таки, курс, тому що ця ланка зовсім випадає з освітнього процесу, але це також наш виклик, і ми повинні якось його подолати. Говорили ми про практичний результат і проєктну діяльність. Проєктна діяльність і громадянська освіта, вони завжди були поряд, а ось практичний результат, тобто досвід всього цього, він повинен бути зафіксований і особливо цінний на сьогодні. І знову ж таки я говорю про те, що в системі, все дається в системі. Якщо ми починаємо з 5 класу, то не можна робити такий розрив аж до 9 класу, треба привести це все викладання
у систему. І у нас іще ми говорили про те, що ось є така рамка бюрократія. І говорили про те, що зараз дуже важливо знати, як це проявляється, як відбувається цей процес. Тобто точно так же, як ми говоримо про права людини у громадянській освіті, ми говоримо, що ви повинні бачити, де порушено саме ваше право, да? І ось це є дуже гарна і дуже важлива практика для вас. Точно так же, мабуть, треба і в цьому робити, тому що на сьогодні, на жаль, ми дуже багато маємо сповіщень, що цей процес, він не подоланий, і він нам заважає рухатися вперед у всіх сферах нашого життя. І я думаю, навіть ті, хто покинув окуповані території, вони дуже часто саме з цим процесом і стикаються. Тому це також виклик, і саме курс громадянської освіти, він і може дати можливість нам цього подолання. І наостанок скажу ось що. Ми говорили про те, що ми в 10 класі, викладаючи громадянську освіту, вчимо учнів і учениць, як створювати молодіжні організації. Говоримо перш за все так, що ви могли б з 14 років створити свою молодіжну організацію. Наразі ми говоримо це тоді, коли їм уже виповнилося там 15 років, так, 16 років, а треба було про це говорити ще, коли їм було 12, 13 і, відповідно, 14 років. І тоді б ми мали дуже активних і дуже активну молодь, яка б могла б уже показувати свою діяльність і можна було б уже створювати молодіжні організації при кожному закладу, як загальної середньої освіти, так і вищих навчальних закладів. Дякую. Дякуємо, пані Ларисо. Я тоді закликаю учасників і учасниць, можливо, доповнити, особливо ті, хто працював на групі над неформальною освітою. Маємо на це час. Ви можете вімкнути мікрофон, ви можете написати до чату, як вам зручніше, з якими бачення ваших рамкових умов роботи, чи, можливо, певних рекомендацій. Пані Наталія, будь ласка. Вітаю, шановні учасники онлайн-конференції. Дякую за запрошення, за можливість приєднатися до такого надзвичайно важливого обговорення. Пані Лариса насправді сказала всі виклики, які сьогодні постають перед громадянською освітою. Я хочу ще раз сказати про те, що у вищій школі громадянська освіта сьогодні займає належне, я вважаю, чільне місце. Наприклад, у Чернігівській політехніці цей курс викладають студентам, всім студентам-третьокурсникам, тобто він обов'язковий. І з цього року наші викладачі, 4 викладача, взяли участь у тренінгах і у програмі підготовки викладачів громадянської освіти, які в Україні проводить IFES. Тобто це курс з громадянської освіти для ЗВО, ми поліпшили свої навички, ми будемо працювати за новою методологією, інтерактивно, з кінцевим результатом, втіленням студентських проєктів і так далі. Єдине, от такий меседж, який на завершення хотілося б додати, це те, що громадянська освіта, її дуже складно ділити на формальну та неформальну. Наш університет, він вдало поєднує, мені здається, реалізацію освітніх міжнародних проєктів. Ми, наприклад, співпрацюємо з Фундацією прав людини з Києвом, наші громадські організації Чернігів Європейський центр гендерної освіти, вони реалізують низку проєктів на правозахисну тематику, розвиток молодіжного лідерства, медіацію. І ми хочемо сказати, що, я хочу від себе сказати, що тільки поєднання формальних і неформальних методів дасть оцей синергетичний ефект, той ефект, якого ми прагнемо, тобто формування громадянської активної позиції молоді. І тому в нас, наприклад, є дуже багато планів, я поділилася з пані Ларисою, хочеться робити ось такі хаби громадянської активності, хочеться просувати ці ідеї, адже, як говорили сьогодні наші доповідачі на пленарному засіданні, дійсно я погоджуюся, річ у цінностях, тобто тільки ціннісна трансформація, тільки зміна парадигми мислення, і ми отримаємо те, власне, що забезпечить нам не просто перемогу у вигляді вигнання окупаційних військ, а процвітання нашій країні в майбутньому. Тому дякую за надважливі теми, які ви обговорюєте. Дякуємо дуже вам. Ще, можливо,
хтось хотів би доповнити якісь певні рекомендації, пропозиції чи про рамкові умови. Коли говоримо про формальну освіту в цьому контексті, ми говоримо перше не про методики, які використовуємо, що у нас здійснюється в закладах освіти. І одна з їх ключовою характеристикою є така певна обов'язковість, відмінною від неформальних програм, коли люди можуть брати в них участь чи ні. Можливо, поки хтось думає над доповненнями чи рекомендаціями, я би хотів поставити декілька запитань. Пані Ларисо, вони до вас адресувалися. Будемо, якщо що, шукати також і разом відповідь. Власне, запитував, одну хвилиночку, дуже перепрошую, запитував пан Микола. На вашу думку, пані Ларисо, тут можу запитати вас особисто, чи достатній рівень громадянської освіти в сучасній програмі школи? І друге питання, мені здається, пов'язане, як часто оновлюється програма? Угу. Бачите, зараз ми говоримо про досить оновлену програму, ось тут спрацьовано досить швидко. Але ми говорили, знову ж таки, обговорювали платформи, згадували платформу 3D-демократії, платформу нової доби. І якщо, наприклад, туди відкрити її, то вона ще з 2018 року, зрозуміло, що це був проєкт, і зрозуміло, що це було дуже гарний така платформа для викладання громадянської освіти, але зрозуміло, що за ці роки вона потребує такого оновлення. І треба сказати, що, мабуть, переглядати програму з громадянської освіти треба досить часто, тому що суспільство змінюється підходи, не тільки до викладання, до будь-якої теми. І подивіться, яка буде різниця між викладанням медіаграмотності до пандемії і зараз. Тому що зрозуміло, що саме цей блок також повинно оновлюватися. То я зараз не можу сказати, що не оновлена програма, бо вона у нас оновлена, але думаю, що треба досить часто саме цю програму оновлювати, тому що якщо ми вчимо цьому учнів і учениць, то зрозуміло, що ми повинні бути на крок уперед для навчання, а не наздоганяти те, що вони вже знають. Дякую. Було ще одне запитання. Вимкнув вам мікрофон. Якісь посторонні звуки. Було одне ще запитання. Ви якраз в своєму виступі, пані Ларисо, про це згадували, що громадянська освіта, вона дуже складно викладається онлайн. То, власне, просили вас роз'яснити, в чому саме складність, і, можливо, у вас є якісь секрети, як цю проблему можна вирішити, як ви вирішуєте ці складнощі викладання громадянської освіти саме в дистанційному форматі. Спасають інтерактивні методики в онлайн-освіті, але зараз трошки важче, ніж рік назад це викладати. Чому? Тому що якщо рік назад учні більш були забезпечені гаджетами, вони працювали з комп'ютером, вони працювали з ноутбуками, то було з цим значно легше. Зараз учні, дуже багато з них, ті, хто виїхали, то вони виходять на уроки з телефонів. Ви розумієте, що телефон наразі, смартфон, він обмежує ці функції, але все-таки ми з вами маємо практики онлайн-тренінгів, і як би прикро це не було, але зараз ми більше, тренінг – це практика, практичне викладання. І, на жаль, зараз більше саме онлайн ми працюємо так. Собі дозволити там пройти офлайн тренінг, це наразі досить
важко. І ось тому, використовуючи саме ці практики інтерактивного спілкування на будь-якій онлайн-платформі, можна цього досягти. Ну і крім того, ми даємо учням ще і практичні завдання. І ось виконуючи вже якусь практику, зрозуміло, потім ось наразі, так скажемо, як ми зараз робимо на конференції, у них є можливість поділитися нею. І ось так виходимо із цього. І я можу сказати, що ось тільки півтора місяця цієї практики, поки що не підводили. Ми всі просто розуміємо, що ми в таких обставинах, і треба з цього якось знаходити вихід. І я бачу зараз тільки одне – це інтерактивна платформа. Тобто ми працюємо інтерактивом. Дуже дякую, пані Ларисо. Я тоді пропоную наразі перейти до презентації напрацювань другої нашої групи, яка в межах конференції міркувала про неформальні програми громадянської освіти. Я її модерував і можу сказати, що у нас багато чого перегукується, тому що багато хто працює в сфері неформальної освіти, має своїми цільовими аудиторіями також учнівство, студентство. І в нашій групі також були присутні як, власне, представниці громадського сектору, громадських об'єднань, так і, зокрема, представниці органів державної влади, місцевого самоврядування, навчальних закладів, які зацікавлені в поширенні неформальної освіти, неформальних програм і залучення людей, які з ними працюють. І, власне, говорячи про поточні рамки роботи, були озвучені наступні умови. Перше, це те, що, звичайно, є велика складність, це умови, в яких ми працюємо, це необхідність забезпечувати безпеку учасників і учасниць. І якщо, наприклад, заклади освіти, школи, університети, деякі, не всі, на жаль, поки що мають бомбосховище чи укриття, то, відповідно, для провайдерів неформальної освіти є додатковим викликом знайти безпечне місце для проведення програм, оскільки ми беремо на себе відповідальність за безпеку учасників і учасниць, які добровільно до нас приходять, і маємо зробити все можливе для того, щоб захід пройшов безпечно. І додатковою складністю, звичайно, є це те, що необхідність переходити в укриття, якщо воно першочергово не проводиться відразу в ньому. Поточною рамкою роботи для багатьох, на жаль, зараз стали перебої в електропостачанні, оскільки Російська Федерація прицільно атакує енергетичну систему України, розуміючи її важливість для населення і для економіки нашої держави. І, звичайно, що це стає проблемою для забезпечення онлайнових програм неформальних в сфері громадянської освіти, в першу чергу, і не тільки. І як потреба, тут також може бути потреба в забезпеченні генераторами для тих ініціатив, які здійснюють програми неформальної освіти очно і регулярно. Однією з реалій здійснення громадянської освіти також наразі став виїзд українок за кордон, зокрема дітей, і цей аспект, ми на початку нашої конференції також говорили про кількість людей, це більше 4 мільйонів людей, які тільки звернулися про тимчасовий захист, є фактором, який необхідно враховувати при роботі. Однією з поточних рамок вже економічного такого характеру є те, що під час повномасштабного вторгнення для багатьох людей актуалізувалось питання необхідності забезпечити базові матеріальні потреби
власність своїх сімей, і відповідно це також може впливати і на мотивацію до участі в неформальних програмах громадянської освіти, які є добровільними, і людина, думаючи, чи пробуючи знайти якусь таку можливість, щоб забезпечити своє існування своєї сім'ї і там відвідуванням якоїсь неформальної програми громадянської освіти, часто може зробити вибір якраз в сторону заробітка чи просто облаштування власного побуту. Ну і власне зубожіння населення, про що констатують і міжнародні організації, це перехід людей, більшої кількості людей до межі бідності має важливе значення в цьому контексті. Також почали говорити про те, що як така рамкова умова, про те, що зараз здійснюється цей такий перехід від того, що в когось могло бути раніше уявлення про те, що є там влада, яка має приймати певні рішення, здійснювати управління, і зараз відбувається це зрушення в точки зору, що ми є теж владою, і потрібно брати відповідальність за власний добробут, за життя своєї спільноти, своєї громади і держави загалом. І така певна зміна стереотипів і певного усвідомлення. Говорячи про виклики і певні пропозиції, то, власне, поговорили про те, що є необхідність в цілеспрямованій підтримці ідентичності українців, які перебувають наразі за кордоном. Це, зокрема, те, про що говорила і пані Ганна Довбах під час своєї презентації в нашій панельній частині, про те, що люди, які опинились наразі за кордоном і шукають там притулку, отримали там притулок, потрібно зробити все, щоб вони мали цю ідентичність українців, незалежно від того, планують вони повернутися на батьківщину чи планують залишитись за кордоном. Нам потрібно охоплювати їх програмами громадянської освіти і підтримувати в них ідентичність українців. Також говорили багато про необхідність психологічної допомоги і підтримки, в першу чергу молоді, так званий підхід молодіжної роботи, обізнаної про травму, оскільки війна і повномасштабне вторгнення, звичайно, є травматичною подією для всього населення України, і нам, людям, які створюють, дизайнують і реалізовують програми неформальної освіти, громадянської освіти, потрібно це враховувати і навчатися потрібно відповідним методикам, отримувати знання в сфері психології і молодіжної роботи, обізнаної про травму. Також однією з рекомендацій є те, що нам потрібно виходити на нові цільові аудиторії для когось, тому що, звичайно, що тут мається на увазі, зокрема, вікові категорії, працювати з більш дорослим населенням, не тільки з молодими людьми, оскільки, чому скажу, що для когось нові, тому що, звичайно, є в Україні громадські організації, які цілеспрямовано працюють з різними віковими аудиторіями, але наразі ми говорили про те, що нам потрібно охоплювати громадянською освітою усіх, і, наприклад, більш доросле населення потрібно навчати місцевій демократії, тому, як вони можуть бути залученими до прийняття рішень і, власне, самостійно приймати рішення щодо життя своєї громади. Також говорили про те, про важливий як виклик і таку рекомендацію, це важливість комунікації з органами місцевого самоврядування і державної влади щодо необхідності підтримки програм неформальних програм громадянської освіти, оскільки саме неформальна освіта, вона може бути більш швидко за рахунок відсутності цих бюрократичних перешкод, про які згадувала, зокрема, пані Лариса, озвучуючи напрацювання групи. Неформальна освіта від них в більшій мірі звільнена, тому може більш оперативно реагувати на виклики, і тому дуже важливо надавати можливу підтримку органам державної влади і місцевого самоврядування для провайдерів неформальної освіти. Також поговорили про те, як рекомендацію, що зараз дуже важливо залучати максимально
і для там учнів, студентів їх до діяльності громадських організацій, освітніх центрів, підсилюючи формальну освіту певними такими неформальними методиками і залучаючи їх до життя громадянського суспільства. І також поговорили про дві речі ще. Це про важливість, власне, навчатись зараз для людей, які надають, які здійснюють програми громадянської освіти, навчатись фандрайзингу, написанню проєктів, тому що наразі Україні надається підтримка, зокрема фінансова, для реалізації різних проєктів, і дуже важливо, щоб люди, які працюють в цій сфері, чи зараз в них виникла потреба вирішувати певні проблеми в громаді за допомогою громадянської освіти і розвитку громадянського суспільства, щоб вони навчилися, яким чином, власне, ефективно писати грантові заявки і отримувати фінансування для здійснення якісних проєктів. І також говорили ще останнє, про що встигли за 20 хвилин, це про те, що дуже важливо зараз робити програми не лише формальної освіти, а й неформальної освіти, максимально практично орієнтованими чи проєктно орієнтованими, щоб люди дійсно по виходу з певного тренінгу чи програми неформальної, присвяченої питанням громадянської освіти, могли щось робити, мали певні інструменти, чи створювали певні проекти і ідеї вже відразу на самому навчанні. Отак коротко, за 25 хвилин, бачимо, що щось перегукується, тому що дійсно взаємопроникнення на формальній сфері, неформальної в Україні є, і це таке добра взаємодія. Я тоді зараз хотів би запросити також прокоментувати, можливо, доповнити рекомендаціями те, про що напрацювала група, присвячена неформальним програмам у сфері громадянської освіти. Хто хотів би, будь ласка, вмикайте мікрофони чи пишіть до чату будь-які запитання, можливо, щодо того, що ми озвучили, коментарі. Маємо на це кілька хвилин, якщо в когось є. Можливо, ви також могли би навести якийсь добрий приклад ініціативи в сфері неформальної освіти, присвячені громадянським компетентностям. Йшла 3-я година роботи, люди втомлені. Гаразд, тоді я, ймовірно, буду сприймати це так, що наразі ми розглянули ті запитання, які були в чаті, і, можливо, нема доповнень, коментарів. Якщо можна, я так. хотів би два моменти. От перший момент – це, можливо, як порядку постановки проблеми, пропозиції, можливо, провести якесь дослідження з приводу синхронізації і наближення формальної і неформальної освіти, щоб це не було розділено якби якимось муром і окремо це було, а це, можливо, якісь просто різні боки одного тієї явища, так, скажімо, я б так сказав. Це по-перше. І по-друге, я думаю, що потрібно якось, можливо, на законодавчому чи на рівні Міністерства освіти звернути увагу на те, що участь і взагалі неформальна освіта повинна якось заохочуватися в тому плані, що люди, які і її просувають і навчаються, вони повинні бути базою для громадського руху, в плані поповнення органів місцевого самоврядування, і такого плану. І в плані оцінки в подальшому їх роботи, коли вони будуть залучені до державної служби, до якоїсь служби. Тобто це має бути одним із факторів, які це має позитивно враховуватися, а не просто для самоосвіти, самопросування і таке інше. Це має бути якийсь зустрічний такий рух з боку державних інституцій також. Тобто я думаю, що на це треба звернути увагу і Міністерство освіти, щоб це було якось враховано. Дякую. Надзвичайно цікаво було все почути. Просто дуже цікаво. Дякую. Щиро дякую, пане Олеже, за коментар. Я тоді
Також хотів би звернути вашу увагу на концепцію з розвитку громадянської освіти, яку я сьогодні згадував. Там якраз чітко прописана розмежування за видами освіти, на формальну освіту, неформальну освіту і інформальну освіту. І, на мою особисту думку, це доволі зручно, тому що в першу чергу ми говоримо про те, хто здійснює програми неформальної, формальної чи інформальної освіти. І є певні ознаки, які їх дуже відрізняють. І, на мою особисту думку, в Україні якраз добра ситуація в тому, що ми дуже взаємодіємо, і, наприклад, провайдери неформальної освіти, наприклад, там наша громадська організація, інкубатор демократичних ініціатив, ми маємо в такому слові доступ до закладів освіти, до шкіл, до університетів і можемо працювати відповідно з студентством, з учнівством, і в цьому немає перешкод, доповнюючи і підсилюючи один одного, тому що маємо інші приклади в тій же Російській Федерації, де незалежна громадська організація не має жодного доступу до школи, і щось проводити можуть тільки організації, які явно не пропагують ідеї прав людини, демократії і тощо, розповідаючи про те, як там учням потрібно вмирати за незрозуміло що, скажімо так. Тому я думаю, що у нас тут якісно інша добра ситуація. Дякую ще раз за коментарі. Не бачу піднятих рук, тому візьму на себе сміливість тоді завершувати нашу сьогоднішню конференцію. Перед цим хотів би подякувати також ще пані Ларисі окремо за допомогу з модерацією однієї з груп, присвячених формальній освіті. Велике вам за це спасибі. Власне, я хотів би на завершення сказати декілька слів, і в першу чергу, власне, хотів би подякувати і нагадати, що це наша конференція «Громадянська освіта в Україні». Виклики, що постають після повномасштабного вторгнення Росії, та відповідь на них була організована громадською організацією «Інкубатор демократичних ініціатив». Це організація, яка працює в Україні і не лише, і якраз має за мету, зокрема, розвиток громадянської освіти в Україні, залучення молодих людей до громадської діяльності, розвиток програм міжнародної солідарності. Ця конференція була організована нами у партнерстві з Освітнім домом прав людини в Чернігові за підтримки Федерального агентства з громадянської освіти та за рахунок коштів Федерального міністерства закордонних справ Німеччини. Щиро дякуємо всім партнерам за можливість організувати цю конференцію. Насправді, після того, як ми сьогодні з вами і завершимо, робота конференції буде продовжуватися в комітету, оскільки ми також будемо ще писати підсумки конференції, обов'язково вам їх надішлемо, і також запросимо як вас, так і людей, які не змогли взяти участь, і інших експертів та експерток, прокоментувати та доповнити наші напрацювання, і після цього вони будуть надіслані певним міжнародним партнерам та донорським структурам. Я хочу подякувати сьогоднішнім нашим спікерам та спікеркам за те, що вони змогли в цей складний час знайти можливість приєднатися. Це і пан Олександр Пижов з Міністерства освіти і науки України, пані Лариса Коломієць, учителька освіти та громадянської освіти, пані Ганна Довбах, співкоординаторка Української суботньої школи Вільнюса, пані Олександра Матвійчук, очільниця громадської організації «Центр громадянських свобод». Мене звуть Назарій Боярський, я, власне, представляю громадську організацію «Інкубатор демократичних ініціатив». І на завершення також хотілося б сказати про те, що дійсно громадянська освіта, і ми сьогодні про це говорили, це про розвиток цінностей у людей.
І мені здається, що громадянська освіта зараз надзвичайно актуальна, тому що це саме те, що об'єднує українців і українок як в межах України на підконтрольних територіях, так і на тимчасово непідконтрольних уряду територіях, так і українців і українок, які знаходяться за кордоном. І це те, що робить нас єдиними і спільними у нашій боротьбі за свободу. І, звичайно, що наразі внаслідок повномасштабного вторгнення Росії ми воюємо не лише за землі, які належать Україні, а й за те, щоб жити вільно на цих землях, за те, щоб розвивати демократію і права людини, і жити в мирі. І багато в чому це якраз про ці цінності громадянської освіти, які ми розвиваємо своїми програмами. Тому на завершення я хочу подякувати усім нам, усім учасникам і учасницям конференції за те, що ви робите в сфері громадянської освіти, за те, що ми всі в межах своїх можливостей докладаємося до нашої перемоги і до того, щоб мир, злагода, права людини, демократія були в Україні. Дякуємо усім за участь. Ми ще будемо повертатися з листами. Передаємо теплий привіт тим, хто дивиться нас на Фейсбуці, і також тим, хто буде дивитися запис нашої конференції. Велике спасибі, і я сподіваюся, до нових зустрічей. До побачення. До побачення, Назарію. Хотів... Назарію, не включив. Перепрошуємо, зараз одну хвилиночку. Так.